Футбольна легенда Прикарпаття. В Івано-Франківську розпочався традиційний дитячо-юнацький турнір імені відомого футболіста Еміля Микульця. Його син Олександр нині тренує воротарів у спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву з футболу Прикарпаття, де до останнього дня свого життя працював батько. Каже, робитиме усе можливе, аби пам'ять про нього жила вічно. Діти змагаються, щоб було розвивався футбол у нас, щоб вони зрозуміли, що таке футбол. Да, маленькі діти знають, хто мій такий батько, але мій батько дуже багато мені дав. Дуже. І знамениті люди, які поховані, які ще живуть, вони поважали його, я думаю, поважати будуть. І я поки ходжу, я турнір буду робити. Теплими словами згадує Еміля Микульця і тренер дитячо-юнацького футбольного клубу «Ніка» Іван Лукань. Розповідає, ще дитиною часто спостерігав за тренерською роботою спортсмена. Що залишається в пам'яті у дітей, коли бачать таких тренерів? Для мене він був дуже, дуже великий, для мене він був дуже строгий. Завжди такою плаваючою походкою, але дуже добра людина і дуже гарна людина, дуже гарний тренер. Участь у цьогорічному турнірі беруть 26 команд. Це діти віком від 9 до 11 років з Франківщини, Львівщини та Тернопільщини. Другий рік поспіль ми беремо участь на змаганнях, тому що другий рік поспіль відбувається саме турнір по 2015 році народження. Тренуємося загалом, я вже веду команду 4 роки, тобто дітки вже є підготовлені, тобто цікаво брати участь на турнірах і так далі, перевіряти свою, скажімо, тренерську роботу на, скажімо так, на турнірах. Юний футболіст Юрій Яцик нині на турнірі підтримує друзів, а вже завтра вийде на поле разом зі своєю командою. Спортсмен налаштований лише на перемогу. Всіма силами буду добиватись, лише щоб виграти. А Олег Вепрек прийшов на турнір, щоб підтримати свою доньку. Він сам тренер і любов до футболу дівчинці передалась від нього. Вона в мене вже ходить на футбол 3 роки, вона дуже любить футбол, вона знала, що вона буде на цьому турнірі, їй дуже приємно участвувати на цьому турнірі. Готується вона завжди ретельно, не спить там, переживає. Ну, одним словом, дуже любить футбол. Останній день турніру – 14 січня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк. Телерадіокомпанія «Раї».